Звичайно, ні, тому що Львів – це студентське містечко, і 30% тут студенти. І це насправді, коли їхати там десь 5 разів на день, тому що університети досить далеко розташовані від гуртожитків, то це дуже накладно, тому що стипендія не така вже велика. Тому проти. Я просто не дуже придираюся до умов і до того, мені головне ціль. Головне сісти доїхати. А оплата 7 гривень, нормально. Нормально, треба ж людям за щось жити. Так само, як і мені. Все кровом росте, а в них що не росте? Ми не проти. По-перше, повинні транспорт бути відповідно. Він не є відповідний. То раз. По-друге, пенсіонери на сьогоднішній день мають дуже низькі пенсії. Хай би все підрівняли під людей, ніхто би не відмовився від оплати. Прошу дуже. На якість електротранспорт, в принципі, ціна зараз нормальна, але якщо підніме електротранспорт, я так думаю, що і такі підніме. Тому трошки буде для нашої середньої зарплати, звичайно, що ускладнено трошки. Для людей, які, наприклад, пенсіонера, звичайно, а хто на мінімальній зарплаті, це буде проблемніше. Якщо сервіс покращиться і комфорт буде, то добре, хай буде вище.